перед повномасштабною війною у 2021 році разом з нашими колегами і партнерами Культурний центр «Україна-Литва» ми зробили таку дуже потужну інформаційну кампанію на протидію російським фейкам, про історичним фейкам в першу чергу, про так звану Новоросію, тому що ми кілька років разом працювали з археологічною експедицією в Тягині. Тягинь – це правобережжя через берег, там вже Кринки, про які зараз всі знають. От, і оця археологічна експедиція, ми туди привозили митців, і митці працювали разом з археологами, і там були зроблені неймовірні археологічні відкриття, які, власне, повністю спростовують отой історичний російський міф про Новоросію, що Росія принесла на південь України, в північне Причорномор'я, що принесли цивілізацію в 18 столітті, там імператриця Катерина II принесла цивілізацію, нічого подібного. От, тому що саме от Тягинь, розкопки в Тягині відновили оцю історичну правду. Ну, скажу тільки одне, що в 21-му році, це була якраз 30-та річниця Незалежності, в Тягині була знайдена найстаріша на півдні України булава, і то є символ української влади, і це 14-15 століття, а також різні артефакти литовські, польські, кримсько-татарські, ну коротше всі абсолютно, які пов'язують південь України і з Європою, і з Кримом, і жодного російського артефакту не було знайдено. Тобто не було там ніякої російської історії. 18 століття – то була така сама окупація, яка відбувається і зараз.